В ефірі третя частина ток-шоу «Мир чи війна» на телеканалі «Інтер». І у третьому блоці ми знову повертаємося до теми COVID-19. Повторю, сьогодні в Україні, за минулу добу, точніше, в Україні зареєстровано 9271 випадок, якщо я не помиляюся. І у першій частині нашої програми ми мали включення міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Ми коротко поговорили про ситуацію. І зараз про ситуацію з COVID-19 в Україні ми говоримо з гостями в нашій студії. Панове. І можна ще маленький анонс. Так, у нас зараз, звісно, буде ще включення з Черкас пологового будинку. Зараз просто там є певні це не просто проблеми пологовий будинок, так? Так, проблеми зі звуком, але ми обов'язково зараз почуємо лікарів, яких раптом з пологового переводять в режим протиковідного. І вони там не впевнені, що вони впораються з цим завданням. Власне, поки готуємо це включення, можемо поговорити про ковід. От, до прикладу, почнемо з того, що на наступний рік вже в першому читанні прийнятий бюджет заплановано 19 мільярдів гривень на протидію коронавірусу. Наскільки цього достатньо? Недостатньо. Хто готовий говорити? Дозвольте. Я зразу скажу, що цього абсолютно буде недостатньо. Давайте будемо говорити відкрито. Візьмемо інші країни. Франція. Сьогодні 60 тисяч виявлено больних за сутки. Чехія. Чехія, маленька Чехія. 15 тисяч больних. Хто повірить, що сьогодні 10 тисяч больних в Україні? Ведь ця інформація 7-дневної давності. Ви ж сказали, виявлено. Виявлено. Опять же, там тести день в день бесплатные, оплачиваемые государством. То есть, если мы хотим пройти ковид, а мы его обязательно пройдем, но все же не умрут, извините меня. Если государство хочет пройти ковид по принципу, кто выживет, тот выживет, и так и будет, то тогда хватит и 1 миллиарда. А если государство хочет обеспечить людей бесплатными тестами, искать больных, искать реальных больных, чтобы их изолировать и лечить, предоставить средства индивидуальной защиты, расширить количество коек, обеспеченных масками, профинансировать использование КТ в частных клиниках, то это явно не хватит. Сегодня люди за КТ платят от 800 до 2000 гривен в зависимости от региона. Они платят свои собственные деньги. Почему государство сегодня не заключит контракты со всеми владельцами КТ, чтобы люди туда ходили бесплатно, а не платили. Поэтому из логики, из которой уходит власть, кто выживет, тот выживет, кого пронесет, тот пронесет, все равно мы через это как-то пройдем, все же не вымрут, то хватит и 19 миллиардов. А если исходить из принципа найти и помочь, то этих денег не хватит ни на что. Пане Несторе, але я хочу звернути вашу увагу, що, ну, коли ви кажете влада, ви теж влада, так? Верховна Рада. От у мене до вас запитання. До вас і до всіх ваших колег-депутатів. Чи буде готова Верховна Рада в разі необхідності, наприклад, якщо Україна досягне цього 20-тисячного показника, вдатися прийняти жорсткі заходи? Вдатися до жорсткого? Извините, я вам скажу, як міністр МЧС, компетенція Верховної Ради тільки проголосувати чрезвичайне положення в країні. Все. Абсолютно. Наша компетенция выделить деньги власти на борьбу с ковидом. Так мы выделили 2,3 миллиарда долларов. 19 миллиардов гривен, это сегодня приблизительно 700 миллионов долларов. Мы выделили 2,3 миллиарда долларов. 65 миллиардов, 67 миллиардов гривен. На что их потратили? Мы на дороги, на все что угодно. Смотрите, мы сегодня ищем койки, мы сегодня ищем кислород, мы ищем, как помещение обеспечить обеспечением кислорода. Где это все собрать в одно целое? 8 месяцев народ Украины дал власти подготовиться. Все страны с лета уже готовы. А мы только сейчас начинаем это организовывать. Мы дали деньги. Народ Украины с жестким локдауном при 140 больных в день отсидели 2 месяца дома. Дали возможность власти ко всему подготовиться. Власть не способна была обеспечить безопасность наших граждан. Поэтому мы готовы выделять деньги. Если ситуация будет катастрофической и президент обратится к нам с необходимостью введения чрезвычайного положения, мы, безусловно, отреагируем адекватно. Но сегодня есть закон, который регулирует возможность применения Кабинета министров Украины порядка чрезвычайной ситуации, и они могут сегодня все. Но они уже боятся людей,
Почему? Потому что они их уже один раз весной обманули. Правительства других стран не обманули, не обманывали своих людей. Были честны. А эти обманули и боятся последствий. Пане Іване, Іван Крулько, будь ласка. Я хочу сказати тут, я не хочу розділяти тут депутатів на різні фракції, що стосується питання ковіду. Тому що коли настала ця страшна біда в усьому світі і прийшла до України, то парламент не почав ділитися на фракції. Парламент проголосував усіма фракціями за те, щоб виділити кошти на ковідний фонд. І ми співав і більше того, всі фракції підписали той проект закону, яким ці кошти виділялися. Хочу вам привести другий приклад. 20 жовтня Верховна Рада України прийняла проект постанову Верховної Ради з ініціативи Юлії Тимошенко, нашої фракції «Батьківщини», яку підписали всі інші фракції, і яка набрала більше 300 голосів. І якщо тоді ми дійсно, як правильно сказав Нестор Шуфрич, ми виділили кошти в бюджет, а далі уряд має, як виконавча гілка влади, реалізовувати свої функції, то в постанові Верховної Ради, яку я зараз тримаю, ми зробили роботу замість уряду. Тому що за ці півроку повинні були бути чіткі плани, що треба робити для того, щоб ефективно долати ковід. Люди були вдома, люди покинули роботу, бізнес втратив кошти. Абсолютно не було вжито жодних дієвих заходів для того, щоб готуватися до ковіду. А що треба робити? Якщо ми говоримо про 2021 рік, про тих 19 мільярдів, які виділили, цього буде мало. Чому? Тому що постанову Верховної Ради ми доручили уряду зробити кілька важливих речей, які потребують грошей. І на це парламент гроші готовий буде виділяти. Перше, це проводити безкоштовні тести для людей день в день. Не по тижню чекати. Якщо людина хоче провести тест, має симптоми, цей має тест робитися. Друге питання, це ліки. Ми вважаємо, що ліки треба надавати людям і тим, які лікуються в стаціонарі, і тим, які лікуються вдома. Просто забезпечити людей ліками, щоб вони могли ефективно проводити боротьбу з ковідом самостійно або в лікарні, якщо цього потребує відповідний діагноз. Третій момент – екстрені служби. Не потрібно хворій людині ходити сьогодні в лікарню, чекати там кілька годин прийому, заражати інших ковідом і себе наражати на небезпеку, їхати в громадському транспорті. Кошти мають бути на те, щоб екстрені медичні бригади, які мають відповідний одяг, які мають відповідний захід, щоб до людей приїжджали, робили всі необхідні тести і людям залишали там медикаменти для лікування людини вдома. Або транспортували людину до лікарні, якщо потрібно. Ці речі, які зініціювала наша команда «Батьківщини», є вкрай необхідно вводити негайно. Так от хочу сказати, 20 жовтня, я недарма назвав цю дату, сьогодні пройшло з 20 жовтня уже 18 днів. Що зроблено? Нічого. Нічого не зроблено. За 18 днів ноль. Це як? Що для цього потрібно? Конкретно, чиє рішення? Для цього потрібно на підставі постанови Верховної Ради конкретні рішення уряду. Тут не треба видумувати велосипед. Тут все написано, що робити практично по дням. Просто треба приймати рішення. Виділяти кошти, які сьогодні є в ковідному фонді, на закупівлю ліків і ліки ці віддавати людям. Закупляти тести і проплачувати тести і в приватних клініках, і в державних, щоб люди могли скрізь робити безкоштовні тести. І тоді, безумовно, ми зможемо сказати, що цю епідемію можна буде зупиняти. Їхні ці темпи можна буде зупиняти. І це те, що сьогодні чекають люди, реально чекають. Бо, вибачте мені, для пенсіонера зробити тест за 1300-1800 гривень один, а потім ще треба один робити, це дві пенсії для людини. Тому дякуємо. Це неможливо почули для пенсіонера вас? Лікуватися абсолютно. Ну, пані Жаніна, от цікаво, чи дійсно країна має економічні можливості впровадити це рішення? Друге, наскільки дійсно люди можуть собі дозволити такі дорогі тести і так далі? І третє, чи не здається вам, що багато хто просто не йде тестуватися, бо боїться втратити роботу, виходячи з того, що багато хто отримує заробітну плату в конвертах і не має соціального захисту? По-перше, я хотіла би звернутися до колег. Да не зробили ми роботу за уряд. Ви ж бачите із відповіді міністра охорони здоров'я, прем'єр-міністра. Їм не вистачає розуміння, як операційно реалізувати все, що написано в законі, в постанові. Тобто, пройшло скільки місяців, коли ми вчора, сьогодні чуємо від міністра охорони здоров'я, що в складному, вкрай ганебному стані були всі лікарні. Але за таку кількість місяців, з таким кошторисом, можна просто задіяти величезну кількість людей, все відремонтувати і вже обладнати новим обладнанням. Тому, коли говорить міністр про те, що в
поганому стані дісталась йому така сфера охорони здоров'я, то він лукавить, тому що для цього треба розуміння, наполегливість, швидкість і гроші. І тут друге питання. А чи є реально в бюджеті кошти для того, щоб касовим методом перераховувати їх на всі ці видатки? Немає. Тому давайте говорити про те, що ми розписали 66 мільярдів, з яких чомусь потім вирішив уряд, що треба 35 відправити на дороги, вже давайте забудемо цю тему. Але решта коштів також розкидалися так, що на саму безпосередню медицину потрачено на обладнання і на ремонти, витрачено 270 мільйонів. Послухайте, що це за цифра? Це навіть для любої людини, пересічного громадянина, зрозуміло, що це ніщо. Отже, що робити крок за кроком, влада не розуміє. Вони знаходяться в такому стані, що от що буде, те і буде. Тому що в них складається враження повної безвиході. Тому я би дуже просила, щоб все ж таки всі, хто має вплив на саме прем'єр-міністра, щоб йому дали чіткі вказівки разом з міністром охорони здоров'я. Вони мають займатися операційною діяльністю, менше ходити по ефірам, менше говорити, просто взяти один регіон, не вибираючи якусь одну лікарню, яку йому підготують, а об'їхати всю область. Всі лікарні, які зараз приймають хворих на ковід. Подивитися, скільки, яка черга на КТ. Ви про що зараз говорите? Люди виздоровіли, а до сих пір не дійшла черга пройти КТ. От який нонсенс в нашій країні. Добре, якщо виздоровили. Коли міністр говорить, що дайте мені приклади там якихось проявів, що відбуваються, які порушення, чи які казуси в медичних закладах, я йому поражу, хай почитає Фейсбук. Там люди всі зараз відкрито пишуть, хто як хворіє, через які складності виходить. Хай перевіряє, зустрічається з людьми, телефонує і таким чином збирає інформацію, а не чекає від депутатів збору інформації для нього. Це означає, що він бездіє. Тому, насправді, тут треба працювати виключно виконавчій владі. Для цього все депутатський корпус зробив. Ну, давайте зараз, власне, почуємо лікарів і побачимо. У нас же є пряме включення з міста Черкаси. Ірина Реджанич, яка є завідуючою відділення патології Черкаського пологового будинку. Ваш абсолютно спеціалізований медичний заклад зараз опинився в такій несподіваній ролі для себе. Вас перевели для лікування хворих на ковід. І наскільки нам відомо, для вас це стало абсолютним таким сюрпризом. І виникли питання, наскільки ви впораєтеся з цим завданням. От розкажіть, будь ласка, більш докладно. Добрий вечір, шановна студія. Добрий вечір, ведучі. Відключилися. Ми вас чуємо. Так, добре, чуємо вас. Добре. Дякую за те, що дали можливість виступити в прямому ефірі. Для нас дійсно це було несподіванка, тому що за 30 жовтня вийшов наказ комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, і він звучить як проект протоколу номер 41. Про те, що пологовий будинок перекваліфіковується на надання допомоги ковід-хворим як госпіталь, тимчасовий на 3 місяці. З 3 листопада, звуку нема, з 3 листопада ми вас добре чуємо, розповідайте. Заборонено прийом в пологовий будинок вагітних на пологі, відділення патології вагітності та в гінекологічне відділення заборонені всі операції. Ну, дійсно, це стало несподіванкою для всього колективу, тому що це вузькопрофільний заклад. А для жінок, яким народжувати, це, мабуть, теж стало несподіванкою? Так. Слухайте, в мене таке питання. А що, в Черкасах вже не лишилося ліжок вільних в інших медичних закладах? Це виглядає з боку, як така, знаєте, абсолютно екстремальна така вже ситуація, що просто вже нема куди класти хворих. Чи, можливо, так тільки здається? Ви розумієте, це несподівано для нас. Трошки пізніше. Так, будь ласка. А скажіть, будь ласка, ви
вас переведуть в інший якийсь медичний заклад. Ви зможете приймати пологи все ж таки, можливо, в якихось інших умовах, в іншому приміщенні, більш-меншому. А де, в чому буде полягати в подальшому ваша участь, діяльність? Ну, ви розумієте, на розсуд колективу запропонували або залишитися всім складом на базі нашого пологового будинку і оказувати допомогу хворим на ковід, або перейти на другу базу, це єдиний заклад пологовий будинок, який має декілька будівель, і перейти повним складом або за бажанням на другу базу. Розумієте? А що саме вас так лякає, от, власне кажучи? Нас не лякає, розумієте? Нас вже злякати чимось дуже важко. З 2009 року чомусь міська влада хоче закрити цей пологовий будинок. І це, можливо, якийсь привід стався під цю ситуацію. Але ж зрозумійте, що не лякає робота з хворими на ковід. Ми розуміємо, ви абсолютно сміливі люди і фахівці. Але ви фахівці у своїй сфері, скажімо так, так? Я зараз не хочу вдаватися до жартів, але пульмонологія і гінекологія – це трохи різні речі. І наскільки якісними будуть ці послуги чи ця допомога, скоріше? Ну от послухайте уважно. Вони планують тут розгорнути госпіталь на 150 ліжок. А наша будівля розрахована на 100 ліжок. Звідки ще 50 візьме, це невідомо. Якщо так розібратися, то мають працювати кислородні концентратори і має бути подача кисню. Це тільки є в пологових залах і в операційній. Якщо будуть кислородні концентратори, то на нашу електромережу це буде, мабуть, занадто велика нагрузка, тому що капітального ремонту наша будівля не знає вже більше 30 років. Пані Ірина, тут ще є до вас питання. Будь ласка. Пані Ірина, в першу чергу, я думаю, що зараз всі ми об'єднаємось в словах подяки вам за вашу сміливість, за вашу наполегливість і за вашу відповідальність. Зараз наші лікарі, от в таких лікарнях, як ваша, дійсно є справжніми героями України. І ви захищаєте кожного з нас, і весь український народ, і всіх хворих, які, на жаль, захворіли. І ми чим зможемо, безумовно, вам допоможемо, візьмемо під контроль ситуацію і конкретно вашу лікарню. А запитання, скажіть, будь ласка, а хоча б почалися роботи щодо забезпечення роботи кисневих концентраторів вашій лікарні? Хоч хтось прийшов, щоб розпочати ці роботи? Тому що я якраз хотів вас запитати. Питання забезпечення, можливість використання кисневого концентратору – це є стратегічне питання під час переобладнання відповідних лікарень під ковід-хворих. Значить, я не знаю, мені ж не представляється ніхто, хто тут заходить. Важко мені сказати, наскільки зараз іде підготовка. По крайній мірі, чужих людей, не співробітників нашого родину, ми не бачимо. Пані Ірино, в нашій студії є представник монобільшості Леся Забурана, яка теж тягнула руку і щось хоче вам сказати. Сподіваюсь, оптимістичне. Так, ну ви знаєте, власне кажучи, ну найперше дійсно я б хотіла подякувати лікарям також, тому що сьогодні ви є, скажімо так, дійсно захисниками нашої країни і ви боретесь за людське життя, але в той же час я хочу доповнити, що та ситуація, яка у вас зараз складається, на жаль, це вимога часу і вона складається не лише в Україні, а у всіх країнах світу. Буквально сьогодні стало відомо, 85% реанімаційних відділень у Франції всіх заповнені ковід-хворими. Тобто Франція, Німеччина, Чехія теж пішли по такому шляху, коли спеціалізовані медичні установи рішенням уряду на певний короткий термін переводять під саме лікування хворих з ковід. Але можна маленькі... Всі. Знаєте, з якого часу пане вони Нестор, це зробили? Я перепрошую. Ну, дозвольте, я... Єдина різниця в якості наших закладів та французьких. І, на жаль, за ці півроку, коли всі ми очікували хвилю восени, про що зараз ми чуємо від пані Ірини,
ніякого ремонту, нічого не відбулося, на жаль, ну, в їх закладі. Ну, ви знаєте, ми ж зараз не обговорюємо ремонт, питання того, ми що обговорюємо технічно ступінь готовності. Давайте не будемо готові, але вони кажуть про те, давайте що так, панове, сам заклад якщо не дуже готовий, м'яко кажучи. Питання 35 мільярдів гривень, що ви витратили пане на Нестере дороги, замість того, щоб витратити в тому числі на давайте подякуємо насамперед. Відпустимо вже наших шановних лікарів, подякуємо пані Ірині і колективу. Пані Ірино, ми вам дякуємо, вашому колективу. Будь ласка, бережіть себе. І за розмову так. Та бережіть себе, не хворійте, тримайтеся. Не кашляйте, як ми сподіваємося, що ця розмова, вона допоможе почути абсолютно вас. Абсолютно, ми не просто так поговорили. Звернути увагу на ваші проблеми. Дякуємо. Дякую. А ви, трошки, будь ласка, так, продовжіть, тільки якщо помост можна, конкретно да, сьогодні, по суті, як представник влади. Дуже вдячна пану Івану, він згадав дати. От я також повернусь трошечки по датам. 13 квітня, коли Верховна Рада голосувала за зміни до державного бюджету саме по створенню ковідного фонду, і хочу зазначити, окрім фонду ковід, ми також спрямували близько 30 мільярдів у пенсійний фонд, 20 мільярдів у Мінсоцполітики і 16 мільярдів у Міністерство охорони здоров'я. На жаль, нас підтримали лише, хочу зазначити, політичні групи «За майбутнє» і «Довіра». Вже коли йшла мова про дороги, то тоді приєдналися всі інші фракції. То зараз, мабуть, не час говорити про те, як нам, яким чином розділяти. Нас дуже, ми зараз вдячні, і насправді це є важливим і соціально відповідальним до кожного українця прийняття бюджету на 2021 рік. Тому що ми повинні розуміти, що та динаміка захворюваності, яка сьогодні є, на жаль, невтішна. І хочу зазначити, що на Міністерство охорони здоров'я, хоча на моє глибоке переконання, ми повинні дотриматись норми закону і дати 5% від ВВП на медицину, як то закладено, але сьогодні 4,2 є реально найбільшим показником витрат на медицину, які були в історії Незалежної України. Я дуже вдячна фракції «Батьківщина», яка віднеслась до цього виважено, прийняла правильне політичне рішення і проявила свою готовність до дій. У мене особисто є питання до проекту державного бюджету. Я подала 55 поправок, і я хотіла б, щоб мої поправки, які націлені на підвищення соціальних стандартів, на видатки на медицину, на освіту, були враховані. Вони зараз розглядаються урядом як доручення уряду. Я сподіваюся, що уряд адекватно на них прореагує. Але ми повинні усвідомлювати, що сьогодні ми маємо зараз не розбиратися, хто, де, коли і що зробив, а об'єднати свої зусилля і спрямувати разом кошти, підтримати державний бюджет і дійсно, власне кажучи, зробити щось корисне для людей. І ще хочу зазначити, що в проєкті державного бюджету саме головне, якщо ми говоримо про медицину, ми передбачаємо збільшення заробітної плати саме медикам. Заробітної плати такої, щоб вона була конкурентно спроможною. Тому що те, що ми спостерігаємо по всій Україні, це не відсутність, йдеться, пан Роман, ліжко-місць. Це відсутність, в тому числі, і фахівців, які внаслідок такої, в певній мірі, руйнівної політики по відношенню до медицини за останні роки, перестали працювати ефективні, кваліфіковані лікарі. Ми руйнували, тепер є намагання відновити. Ми маємо лікарям нарешті дати гідні умови життя. І саме цей державний бюджет дозволить лікарям надати гідні умови життя, і лікар то буде професія, яка буде мати достатній рівень оплати. Пані Лесю, ми вже дуже багато років в українському суспільстві, в політиці говориться буде. Таке враження, закладено, що цього разу ми можемо не дожити вже до бюджетного, до початку чекайте, бюджетного воно року. Воно вже існує, тобто є надбавки, але то є, знаєте, така в певній мірі крок і вимога. А ми маємо це зробити на постійній основі. Вони не повинні чекати рішення уряду. Ми повинні забезпечити лікарям уже зараз достойний рівень оплат на постійній основі. І для мене, як от для народного депутата, це є одним із самих основних показників в якості державного бюджету.
Сподіваємось, не лише для вас, а й для всієї монобільшості. Я щиро, тому я закликаю колег, які є, я кожного із них поважаю, як дійсно фахівців особистостей і державників, і я щиро вірю, що тут ми повинні нарешті об'єднатись і відставити свої політичні амбіції. Тетяна Острікова, дякуємо. Будь ласка, ви як економічний експерт. Чи немає ризиків, що із в цих 19 мільярдах знайдеться частка, яку потім перекинуть на дороги, чи ще на якісь інші, більш важливі проекти? Я вважаю, що 19 мільярдів, по-перше, я би з обережністю до цієї цифри підходила. Тому що якщо ми розберемося, а що, з чого вони складаються, то 2,6 мільярда – це вакцина, якої ще нема, протестованої і сертифікованої. 1 мільярд – на школи. І далі, там близько 15 мільярдів – це дані тільки Рахункової палати. Якщо ми дивимося в бюджет, то цієї стрічки окремої немає. Є виділена сума 123 мільярди на фінансування Національної служби охорони здоров'я. І це саме відповідь на ваше питання, що зовсім не факт, що саме 15 мільярдів з тих 123 будуть витрачені саме за напрямком боротьби з ковід. Тепер я обґрунтую тезу, чому 19 мільярдів, я вважаю, явно недостатньо. Навіть якщо їх буде 19, їх явно недостатньо. Тому що окрім видатків на медицину, мають бути видатки на підтримку бізнесу, який постраждав внаслідок пандемії. І ми зараз чуємо від влади якісь різнопланові заяви. То вони будуть вводити жорсткий локдаун, якщо буде 9, якщо буде 15 тисяч виявлених. То вони будуть локдаун вихідного дня. Ми розуміємо, що якийсь локдаун, якийсь жорсткий карантин врешті-решт буде. І будуть бізнеси, і будуть наймані працівники, які не отримають свої зарплати. Уже сьогодні ми мали в Харкові протести з проханням дати податкові канікули чи якісь преференції. Люди вимагали преференцій. Розумієте, коли наша влада копіює карантинні заходи в розвинутих країнах, то хай би вона також копіювала хоча б якісь заходи підтримки. Тепер я хочу ще повернутися до тези про 66 мільярдів. Ми дали 20 туди, ми дали 30 туди. Ви тільки 66 задекларували. Це ви хочете їх дати. Але їх немає. Якщо ми подивимося на видатки, які зроблені станом на сьогодні, це офіційні дані Міністерства фінансів, то близько 17 мільярдів – це державний бюджет, і близько 4 – це місцевий бюджет. Так от, за цей час було витрачено вже 21 мільярд за напрямком боротьби з ковід на медичні і дорожні цілі. Це який лозунг? Вдаримо дорогами по коронавірусу, по підтримці бізнесу? Я перепрошую, але те, що казав пан Нестор про кількість тестувань, мінімальна пенсія закладена в цей проєкт бюджету – 1769 гривень. Вартість тесту – 1000 гривень. Населення – 60+, група ризику. Ви тут так нахвалюєте цей бюджет. А де ж у ньому ви передбачили хоча б безкоштовне і швидке тестування для людей з груп ризику? Якщо ви так розповідаєте, який це бюджет розвитку, який він соціально орієнтований, я перепрошую, прожитковий мінімум 2200 – це кінець епохи бізнесу? Чому ви пишете, що він фактичний 3700, а при цьому голосуєте за 2200? То не треба, будь ласка, тут розповідати, як уряд має, як депутати мають. Ви візьміть і зробіть. Ви знайшли 20 мільярдів додаткових коштів. Чому вони не на медицині? Чому вони не на боротьбі епідемії? Чому вони не на підтримці бізнесу? Чому ви їх дали в руки депутатам, які будуть в ручному режимі вирішувати і засівати свої округи? Зібрати голоси за бюджет? Так чесно і кажіть це, що це зовсім не соціальний бюджет і медицина в ньому не в пріоритеті. Короткий коментар. Так, короткий коментар. Значить, з приводу того, чи будуть перерозподілені, хочу трошки тут внести корективи. На відміну від бюджету 2020, 19 мільярдів чітко закріплені за розпорядниками. Це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти і науки і НСЗУ. Тому, відповідно, ніяких ручного перерозподілу і зменшення видатків в одній частині і збільшення в іншій відбутися не може. По-друге, я хочу зазначити, що 19 мільярдів – це програми, які націлені на ковід. Загальне спрямування – 190 мільярдів на Міністерство охорони здоров'я. Я можу погодитись з тим, що тих коштів може бути недостатньо. І тоді в такому випадку прийдеться, доводиться робити якісь додаткові зміни. Але треба говорити також людям дійсно правдиву інформацію. І на сьогоднішній день по вимозі Міністерства охорони здоров'я були закладено максимально враховані їх пропозиції. І, до речі, є правки народних депутатів саме на збільшення витрат на медицину.
а не на проекти регіонального розвитку. Дякуємо, пані Леся. Давайте про ситуацію на місцях трошки поговоримо. Я буквально вчора був в Одесі і знаю, що дуже багато важких хворих. От яка ситуація, Микола Скорик? Ви як одесит, розкажіть, будь ласка, і потім Павло Козирєв теж про ситуацію в вашому регіоні. Я маленький примір привести із житті. Вот действительно, наскільки у нас професіональні врачи. Я буквально несколько дней назад общался с одним своим земляком, одесситом, достаточно известным, который болен ковидом и который, будучи в начале в платной клинике, перешел в обычную городскую клинику, потому что там более профессиональные врачи, которые уже, он, по его словам, весь персонал переболел полностью ковидом и которые, не жалея себя, действительно спасают людей. Вы знаете, я когда слышу про вот эти расходы на медицину, меня прямо аж трусит от злости, потому что 65 миллиардов дали в этом году, потом ничего не сделали, положили всю страну в локдаун, сказали, что это нужно для того, чтобы подготовиться, ничего не потратили, фактически спрятали туда скрытый дефицит бюджета, потом решили, нет, давайте будем тратить на дороги из этих денег, потом, когда сейчас поднялась вторая волна, оказывается, что ничего не сделано, то есть ни к чему не подготовились. Рассказы про то, что так во Франции, так я могу сказать, что в той же Польше, в той же Российской Федерации, в тех же Соединенных Штатах, где очень высокий уровень заболеваемости, они строили новые госпиталя, где людей действительно специализированно лечат от ковида. А что делают у нас? У нас обычные больницы. Вы привели в пример Одессу. В Одессе на сегодняшний день практически не осталось возможности у людей получить нормальную медицинскую помощь в обычных коммунальных больницах, не ургентную, не плановую медицинскую помощь, потому что всех практически перевели под ковид. Здесь был пример родильного отделения, в Одессе перевели ожоговое отделение, перевели сердечно-сосудистую больницу и много таких примеров. То есть людей фактически ставят на колени. Выход из этого совершенно один. Вот вы сказали, Леся, в отношении того, что есть строчка, или Татьяна сказала, в отношении того, что есть строчка под вакцину. Маленький пример. Вот было много споров в отношении российской вакцины, там не сертифицированная. Наша политическая сила говорила о том, что надо отбросить все моменты, связанные с политическими какими-то любит, не любит. Если эта вакцина рабочая, то ее надо закупать для Украины. И один из лидеров нашей политической силы Виктор Медведчук фактически протоптал эту дорожку. Пример. Израиль на сегодняшний день закупает уже 1,5 миллиона, заказал 1,5 миллиона этих вакцин для своих граждан. Венгрия закупала. Венгрия там проблема с Евросоюзом. Евросоюз пока не дает добро. Выход из этой ситуации только один. Это поиск вариантов вакцинирования. Это действительно серьезное увеличение средств, затрат на медицину. И очень важный, вот совершенно справедливо вы только что говорили, что очень важный вопрос – это медики. Никаких этих 300-процентных доплат никто не получал. Опять же, кто будет их получать, какая гарантия, что в 2021 году с этих новых денег вы будете платить эти 300%, а 65% вы ничего не платили. Я, кстати, вот «Батьковщина» проголосовала за бюджет. Я считаю, что вот теперь «Слуги народа» и «Батьковщина» за этот бюджет прекрасный несут ответственность, потому что это их политическая ответственность. Дякую, голосовать за такой антинародный бюджет. До речи, с приводу цих доплат, скажу, ми зараз побачили приклад. Вакцина настільки ефективна, вакцина в Російській Федерації призводить до 20 000 смертей за добу. Це показник її дії, найперше. По-друге, що стосується 20 000. Якщо по всій Росії, що стосується безпосередньо бюджету, ви знаєте, ми нарешті повинні зайняти державницьку позицію. Ми всі несемо відповідальність за народ, який нас обрав. І той факт, що в цей бюджет ми заклали, у мене багато питань до бюджету. Я вам щиро кажу, багато, і тому я подала 55 пропозицій. Але те, що заклали підвищення заробітної плати не за рахунок надбавок, а фіксоване постійне підвищення, я вважаю, це великий плюс для нас. Плюс 378 больних. Каждый день. Вот это, мы говорим о смертности. Это данные погибших плюс 378, а количество больных 20 000. Потому что они честно тестируют. Давайте не обманывайте. Вот, я покажу. Количество. Вот. Я против манипуляции. Вот Раша, посмотрите, 20 000 больных, погибших плюс
378. А джерело? Вот это еще Раша. Одно вранье. Вот вы только что сказали, что в России каждые сутки гибнут 20 тысяч человек. Это российский сайт, вы взяли 378. Статистику с российского сайта. Есть разница между 20. Так, вот так вы и считаете. Вы видите, вот это было вранье. Федерация. Это считает Российская Федерація. Доброе. Панове. Давайте підсумовуємо. У нас лишилося 3 хвилини. Знаєш, і мене мучить сумління. Ми дуже мало слова давали панові Павлу. Будь ласка, скажіть, на місцях зараз яка ситуація? Ви точно знаєте, в вашому місті Українка – це Київська область? Дивіться, тут перше. Я перший раз став мером у 2002 році, і кожен рік це крутий бюджет, він соціально орієнтований. Це були інші часи, пане Павло, інші часи. Постійно були. І так само погана була медицина. І всі ці роки ми повинні були працювати командою і об'єднуватися. І тут зараз є шанс, бо держава без самоврядування, так само, як і самоврядування без держави, не зможуть подолати цей виклик. І громади, до речі, по-разному тут діють. Ви правильно задали питання. От дивіться, приклади. Київщина. Біла церква. Там мерія вирішила, що ударим бруківкою по коронавірусу. Так? І все літо бруківка. Українка, ви запитували. Там взагалі нічого не робили. Тимчасова влада була під домашнім арештом. Два міста ви тут показували на початку. Франківськ, Тернопіль. 50-70 мільйонів десь. Навесні кожне це місто перерозподілило з видатків, з якими можна почекати, на підтримку лікарів. Коротко, на... 1,5 хвилини лишилося. Да, але що турбує ще нас, дуже, дуже турбує. Що зійшлися тут не тільки ж зараз пандемія і виклик з ковідом. Ми зараз сформували нові райони і фінішує реформа на рівні лікарень. І всі ці три події сходяться от зараз на кінець року. І ми можемо отримати ще одну проблему величезну. Тому я повертаюся до того, що починав. Потрібно взяти зараз Асоціація міст України, малих міст, уряд, Міністерство охорони здоров'я, тому що потрібно і... Підсумовуємо, треба єднатись навколо вирішення проблем. Операційно-фінансово об'єднатися, щоб цей виклик подолати. Пане Павло, дякую. А до сих пір ви не зустрічались? До сих пір Міністерство охорони здоров'я не ініціювало такої зустрічі? Ну тоді чим займались взагалі? 8 місяців чим займались? От це звучить. Іван Крупа, ми обіцяли 30 секунд. Іване, будь ласка, дуже коротко. Я хотів би сказати ключову річ, що вчора парламент проголосував висновки і пропозиції постанови Верховної Ради до бюджету. І цим рішенням дійсно були надані дуже конкретні доручення уряду для підготовки бюджету до другого читання. Я вважаю, що насправді цей бюджет, як і кожен бюджет, надзвичайно тяжкий для держави. Але я пам'ятаю бюджети попередніх років, коли знищувалися інфекційні лікарні, де зараз немає куди хворих класти, коли знищувалася санепідемслужба, і зараз фактично не було взагалі епідеміологів, коли знищувалося пенсійне забезпечення для людей, безумовно, що були закладені абсолютно неадекватні норми в попередніх бюджетах, наслідки яких ми сьогодні з вами переживаємо. Дякую вам. Ми мусимо йти. Сьогодні ми можемо зробити тільки одне. Ми повинні говорити людям правду. Мы уже ничего переоборудовать не успеем. А вот лекарствами помочь людям для лечения, это еще то, что мы максимум можем Пане сделать. Настрой, и это мы должны заставить эту власть делать. Дякую тесты вам. И лекарства. Мы неодноразово, еще повернемся до темы COVID. Я уверен, в наступных наших программах, найближче будет наступної пятницы. Ну и, конечно, коронавирус не разбирает, кто из какой фракции, тому об'єднуйте зусилля. Так, дякуємо, что сегодня были с нами. И будьте здоровы. До свидания.